Ехали с Латвии, с Лудзе. Ну, это малый городок такой. Это собирал вот Коля Павлюк в Лудзе, председатель Конгресса латвийцев, украинцев в Латвии, так вот правильно сказать. Он это все организовывал, я только как перевозчик. Ну, помогаю сортировать, перекладывать все это. Что, мы же тоже пережили все это. Но у нас как-то не дошло до такого страшного. Ну, всякое бывало, спорили, ругались. Но... А это первый раз привозите? Не, я уже не первый раз сюда еду. Ездил я до этого, несколько раз был, но лучше так, как вам ехать, чем по-другому, потому что постоянно были какие-то проблемы, то на границах с бумагами, то по дороге, то поляки не пропускают им. До этого был в Днепропетровске как-то раз, там сам посмотрел на этих переселенцев, беженцев, там, ну, видно, что люди, можно сказать, с пульком одним. Цей груз, який розвантажується, медичне обладнання, воно має бути доставлене впродовж доволі швидкого часу в прифронтові зони міст, де, власне, відбуваються жахливі відлуння війни. І також тут є ще і гуманітарна допомога, яку ми будемо роздавати місцевим мешканцям, сім'ям. І варто зазначити, що це нам все досталося безкоштовно, але сума, навіть я не знаю, чи його називати, чи не називати, але сума, вона фігурує в більше 1,5 мільйона гривень. Знаєте, це дуже цінна допомога. Я служив в Афганістані 2 роки, і ми чітко знали поранення, яке було мінне, можна сказати, і осколочне, і пульове. Сьогодні використовується незрозуміла яка зброя, і незрозуміло, який характер поранення воно несе. Тому перекваліфікація хірургів стояло дійсно, що грузинські колеги підказали, що сьогодні треба використовувати знання, нові знання по відношенню тих ран, які є в бійців, українських бійців. І оце обладнання, оце ліки сьогодні допоможуть конкретно, ну, не всім, але деякій кількості поранених.